стовпів, які є кругом церкви, вони є старіші за саму церкву, їм є около 600 років. Із них побудований найстаріший дерев'яний храм Золотарівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Церква збудована майже на рівному місці в селі Крайниково Хуського району. З 1947 до 1999 року храм, за словами отця Михайла Кіша, буквально був прохідним двором. Майже півстоліття церквою взагалі ніхто не опікувався. Це, я би так сказав, десь і чудом, що вона збереглася в такому стані. Тому що без догляду, ясна річ, що вона пропадає. Ну тепер вже є кому доглядати, хоча дуже складно. Храм Святого Михайла збудований у готичному стилі. Заввишки 25 метрів та завдовжки 14 метрів. Всередині дошки розписані іконостасом. Автором окремих ікон можна вважати маляра Яворського з Вілок. В того моменту, коли церква відкрилася, його майже не було видно, цих всіх ікон. Вони були... Може так десь як вверху, так? Тобто, а чим далі, тим більше воно якби просвітлюється і дає свій той перший вигляд. Колоди і потріскані як колоди. Торік тут відзначили ювілей церкви – 350 років. Досі вірники продовжують його відвідувати, адже саме вік і є особливістю храму. Подобається дуже. Стариною, релігійністю, духовністю. Стіни навіть тут, казав отець Ісаєвич, що нас був тут присутній, та казав, що ці стіни говорять про минуле церкви. Ходили сюди наші батьки, діди, прадіди, та й ми ходимо. Вражає церква й туристів. Письменник та журналіст Олександр Гаврош називає храм одним з чотирьох шедеврів Золотарійського деканату, у якому цікавим є буквально все. Від зовнішнього вигляду, де поруч насаджені старовинні дуби, і до внутрішнього оздоблення. Можливо, тому тут, каже, минувщина не відчувається, а скоріше навпаки. Це є жива сучасність. У нас мало писемних пам'яток, у нас мало записів, і часто ми навіть не можемо точну дату сказати, а не те, що сказати, хто будував церкву чи хто її розписував. І тому дуже добре, що останніми десятиліттями почався рух за те, щоб ці дерев'яні пам'ятники, дерев'яні церкви стали справді такими нашими візитівками. Кілька років тому тут здалося перекрити частину даху. У планах продовжити ці роботи. Зберігають церкву всіма силами, але для більш масштабних робіт потрібне фінансування. А це вже інша дерев'яна церква. Ось цей хлопчина Роман щоранку поспішає до храму, адже він тут дзвонар. Розповідає, уже 2 роки вранішня та вечірні служби не розпочинаються без його участі. Зізнається, прокидатися у досвіта важко, але сумлінно виконує свій обов'язок. Коли я був малий, мій дідик фурт ходив сюди дзвонити. Я теж ходив сюди і дивився, як дідик дзвонить. Мені теж захотілося це зробити. За храмом доглядає місцевий житель Василь. Дивиться, щоб тут був порядок. Службу у маленькому храмі проводять тільки один раз у році. Він старовинний і зведений із дубових колод. І потребує особливої уваги. І реконструкцію недавно ще робили. А так, все нормально. Служби підходять і проводяться. Була це шарова молнія, яка зайшла до вікна, і вона вийшла іншим боком, але тут доволі багато шкоди зробила. Ознаки того, як вона, ця шарова, тут палила. Шарова гуляла по іконостасу, бачите, сліди. Бо цього не було, на ікону Благовіщення сліди такі. Єдине, що нічого не згоріло. Отець Віталій розповідає вже про 240-річний храм Святого Миколая Чудотворця у центрі села Данилово. Пам'ятка архітектури розташована на конусоподібному пагорбі, заснована 14 травня, про що і свідчать надписи над вхідними дверима. З букви А починається церква дня якого, і так пішло, перша буква А, то одиниця. Так написано, 1977, видите? Церква двозрубна в стилі мармурожської готики. Її звели без використання цвяхів, а стіни тут були вкриті розписами німецького художника Корнмайера. До 1920 року тут правив службу отець Азарій.
той священник, а той це Озурій, його забрали за його ризу і гнали їх дулу, управляли їх гет, щоб йшла гет, щоб була лише одна православна церква. Дуже страшно, закрили тюрму наших священників, теж був закритий, у 11 дітей забрали в тюрмі. Після Другої світової війни храм закрили. Більше того, тут тримали овець. Того часу вдалося зберегти дуже мало ікон. Церква користається знову на молитву. Є тут чудові дзвони, на яких дзвонять і наші брати православні, які мають побудувану церкву долі під горою. Ця Данілівська церква є одна з найкращих, можемо казати, дуже специфічна є та вежа Торунь. Тепер місцеві прихожани щасливі, що можуть вільно її відвідувати. Я сюди ходжу, я сюди прихожанка, я ходжу, але я не часто, я коли маю часу. У 2011 році в церкві провели реставраційні роботи, а через рік реставрували і дзвіницю. Єдине, що не вистачає фінансування, щоб зробити підхід до пам'ятки архітектури. Тут доволі вузенький та крутий шлях, аби піднятися до храму. Тут можна зробити, розширити трошки доріжки, зробити поручні, зробити доріжки у цілій сосмузі, де можна зробити лавочки. Коли ми робили капітальний ремонт у 2011-2012 році, я ніколи не думав, що у 2019 році ми будемо мати таку саму ситуацію з фінансуванням, як в 2011 році. Я думав, що подальші роки буде краще, і ми не будемо мати тих проблем, які ми зараз маємо. Але Золотарівський деканат – це не тільки старовинні дерев'яні церкви. Ось новозбудований храм святих апостолів Петра і Павла. Камінь заклали 19 років тому. Тут зберігають унікальний гріб Христа, якому понад сотня років. В Страсну п'ятницю його відкривають, всередину ставлять плащаницю, а от закриваються вже на Великдень. Побачити гріб Христа можна до Вознесіння. І таку традицію тут шанують більше 10 років. Тут навіть є надпис, який цікавий, не на українській мові, а на слов'яні, на церковнослов'янській. Багато хто питається, що то означає, ні? «Воста ніс зді». Що восстав з гробу, його тут нема, він воскрес. З православною громадою греко-католики живуть мирно, зокрема в селі Золотарево, хоч раніше і були непорозуміння. Були такі обставини, скажімо, гарячі. Справжньою, та як кажуть самі священнослужителі, найбільшою цікавинкою є дерев'яний храм Різдва Пресвятої Богородиці в селі Стеблівка. Висока та масштабна, як на дерев'яну. У 1994 році майже повністю згоріла від удару блискавки. Якраз саме з Торуні, де була, вдарила блискавка, і воно горіло таким способом. Очевидці кажуть, бачили, як то падала Торунь. Не знати, чи в саму Торунь, тобто саму вежу, чи в дерево із дерева, але звідти почався вогонь. 15 років тут були одні руїни, але громада не дозволила знищити церкву. Її законсервували. Зруб будівлі, який вигорів зовні, виявився міцним всередині. В Україні, напевно, що єдиний випадок в Україні, коли із згорівших брусів вистроїли стіни знову. Кожен храм цікавий та унікальний по-своєму, але це не тільки місце для молитви. Храм водночас є вишуканою спорудою, як витвір мистецтва та як історія.